працювати розпочала у школі зразу після інституту у Таважнянській середній школі. Це село розташоване поруч за 15 кілометрів. Їздила на велосипеді на роботу і з роботи. І зустріли мене дуже гарно в колективі, але відчувалася зовсім не та енергетика, яка зараз існує. Наприклад, вчителі і вчительки, вони дуже багато писали, дуже багато було різноманітних звітів, і дуже багато зверху спускалося такого, ну я вважаю, ідеологічного і не дуже важливого для нас. Наприклад, мене зобов'язали проводити в красному галці, в червоному куточку для працівниць і працівників колгоспу, доярок, проводити лекційні заняття, розповідати їм про курс партії. І всередині ми якось відчували, що воно якесь не справдішнє, а надумане. Це був 89-й рік, я якраз закінчила навчальний заклад, зараз університет, інститут імені Григорія Савича Сковороди, і приїхала відробляти у Таважні. І оце там так працювали. Я викладала математику, зрозуміла, дитина не зрозуміла. 5 годин, і треба виконувати програму, йти далі. Діти не дуже сприймали це все, тому що домашня робота їх захльостувала, і мало часу було на навчання. Вони по господарству дуже багато трудилися, в людей було хазяйство. І от коли починався вересень, це майже весь вересень, ми ходили, допомагали колгоспу, копали картоплю і так далі. Вчителі, вчительки – це надзирателі були, діти огиналися, не дуже хотіли працювати, але нам треба було, проводили бесіди з травматизму і допомагали колгоспу. Am absolvit facultatea Lucru de Iluminare Culturală de pe vremea aceea. În rusește, dacă se poate, cult, prosvet, robota. Pur și simplu erau politizate, dar ca să nu discutăm, nu. Nu ne interzicea nimeni. Nu mă trebuie să țin Leninski zăciot în fiecare an, polit zaneate, informații politică. Și nu putem să începem lecția fără lucrările lui Lenin, lui Krupskaya, lui Marx, lui Engels. Dacă nu începei cu Lenin a spus, sau Krupskaya, sau Marx, sau Engels, nu era lecția, nu și atingea scopul. Dar acum noi avem libertate. Poți să critici, poți să spui, vorbești despre ceva liber. Eu am fost chemată la Raicom Party, când ziceau că sunt revoluționară, că eu nu plășe directorul și am organizat un boicot. Că eu să Krupskaya, că nu-i dau voie bărbatului meu să ducă la colhoz fără mine, dar Lenin se duce, dar e comparație cu astea și Krupskaya. Că eu trebuie, ca jena decabristă, должна бути, să mă duc după dânsul, mă scurt, eu nu vreau colhozul și ăla. Ну, ще тоді намагалася якось розбавити життя дітей. Мені їх жалко було. Якраз такий час був, що неможливо було щось купити. Це 90-ті роки, і навіть хліб важко було купити. І зарплату давали раз у 3 місяці. То по ночах сиділа, вирізала то рибок, і скрипочки туди прикріпляла, а дітки ловили. Особливо, коли десь день народження в дитини, то свято їм створювала. Наприклад, заходила на уроки і починала урок з того, що над нами верх ногами. Це українська народна загадка. Ну, ніхто не догадався. Казала, це муха. А тоді кажу, дивіться, верх ногами, вона повзає. А чому вона повзає? І тут ми починали вивчати поверхневий натяг. І переходили, енциклопедії з собою возила, які є повна торба в мене завжди книжок. Щоб їм показати книжечку різних тваринок, щоб їм щось пояснити, розказати. Хотілося цього всього. Нопсь не дорміти, сценарій скрізь кумина, Юліан Шакума. Я радім, поки не ера хартії, щоб картон партер чалалти, я леві скрів, я лярет моделі. Ой, тату, кому скрів, я леві наінті, ноапця. Шка скрів сценарію слова, мов, ті, треба скавотем, зеждіка. Să frecventăm 10 de biblioteci. Nu în toate bibliotecile erau materiale documentare care ne trebuiau nou. Dădem comandă pe la Biblioteca Națională, prin alte biblioteci. Noi și de la Hmelnitsk avem studenți, din Ucraina și din Cernăuți.
Noi comunicam cu lumea, dădem comandă la literatură de specialitate, ne vine în săptămâni înapoi. Acum este calculatorul, este internetul, e accesat, ai informații din orice colț al globului pământesc, chiar și legăturile cu Biblioteca Națională, dacă vrei ceva, eu știu. E foarte rapid informația o iei, foarte colorată, o vezi în imagini. Asta e plus pentru asta, e foarte rapid informația așa, dar e minus pentru că elevii nu pot scrie, nu pot citi, nu judecă. Așteaptă computerul, internetul să le spună și nu mă întreb esența cuvântului și așa și tot, dacă nu calculator, în telefoane se începe. Deja nu mai vedem pe o singură direcție realizarea lecțiilor. Și același telefon, în genere, gadgeturile sunt văzute deja ca niște instrumente necesare procesului educațional. Ei s-au învățat să utilizeze chiar și aceleși rețele de socializare, alte programe, alte aplicații în folosul lor, pe care noi anterior le credeam cumva negativiste, care le afectează concentrația sau le afectează personalitatea lor. Au apărut, nu știu cât de corect să zic, politici educaționale, au apărut noi instrumente, au apărut noi teme de discuții, noi teme pentru organizarea conferinței, o nouă viziune a școlii, o viziune modernă, care sper eu și cred că va schimba totodată și statutul profesorului, statutul elevului și însuși va fi văzut școala ca un mediu mult mai confortabil, mult mai modern, mult mai activ. Deja nu mai vedem profesorul cu acea groază de caiete sau doar cărți care încearcă să o aibă la el. Îl putem vedea cu laptop, îl putem vedea cu o bibliotecă digitală, îl putem vedea cu aplicații. Fiindcă deja cel care nu este la lecție este absent, el tot este prezent prin intermediul acelei aplicații de pe telefonul mobil sau computer. Da? Deci oferim posibilități, ofer posibilitatea tuturor să fie prezenți la lecție, nu neapărat prezența sa fizică. Коли я ще навчалася в школі у 9 класі, до нас прийшов викладач і запропонував писати ман з археології в Академії наук. Археологія щось незрозуміле, цікаве, романтичне, а чому би ні? Притом у нього була тематика, якраз некрополь, він вивчав некрополь кладовища Херсонеса, там перше століття, впровадження християнства. Некрополь, кладовище, класно, давайте копати, поїхали. І з 2005 року по сьогоднішній день фактично не було жодного року, коли я не їздила на розкопки. Ми займалися археологічним туризмом, фактично школа з мистецтв, і ми на той момент це були одні з перших, хто починав розвивати археологічний туризм, літню археологічну школу. Наприклад, в 6 класі діти вивчають якраз таки давню Грецію, Рим. Та ну це класно, коли потім дитина може, якраз от нова українська школа, якраз про це говорить. Та дитина має можливість долучитися, практичну діяльність якусь зробити, подивитися, як вона виглядала. Мені дуже подобається форма роботи, семінари, щось на кшталт турнірів, коли клас ділиться на декілька груп і ведуть певну дискусію з приводу питань, так? Коли вони опонують один одного, коли рецензують те, що відбулося між опонентами. Мені дуже подобається перевернути клас, коли заздалегідь прочитана теорія, а на уроці йде обговорення. Так? І, наприклад, от у мотоцільців дуже класно, коли говорить, там, скажімо, 4 стільця ставиться, говорить лише та дитина, яка сидить на стільці, всі інші не говорять, хтось встав, інший сів, ну, якось, наприклад, так. Можна робити там, я не знаю, лінію часу, хоча б Друга світова війна, мені дуже подобається, ми строїтельним скотчем, не можу прикласти на українську, робимо таку лінію, і там кожен виходить з різними датами, там, щоб воно ще правильно в цю лінію війшло і пояснює, яка подія відбувалася. Вона краще спам'ятовується, бо ти це робиш, ти там приклеїв, подивився, що дата поряд перед цим або після того. Anterior, eu nu-mi imaginam că pot să fiu prieten cu profesorul. Acum, elevii percep
profesorul ca pe un prieten, ca pe un apropiat, atât timp cât îl înțelegi, cât încerci să-l înțelegi. Și este important să-l asculți, să-l valorifici și să-i empatizezi, să-i accepți pe fiecare așa cum este el. Volens Nolens, sunt și psiholog, sunt și tată, sunt și prieten, sunt și vecin. Prin felul acesta apar diferite probleme, da? Diferite nevoi. Și în cazul acesta, uite că trebuie să te acomodezi, pentru că sunt diferite nevoi, sunt diferite cerințe. Și iată că trecem de la un rol la altul, așa, suntem ca niște actori care își schimbă masca, o mască frumoasă, o mască adevărată, nu falsă, și nu poate fi anume indiferent, mai repet. Prin felul dat se acomodează după fiecare situație. Чому саме викладання після університету? Взагалі то випадково, я ще працювала в школі мистецтв, коли завершувала університет, і вирішила просто спробувати, чи піде. Сподобається чи не сподобається? Ну, не сподобається, можна будь-який інший напрямок обрати, да? Або ще там попрацювати, гурток повести. І так я потрапила дуже випадково у серпні до обдарованості. 1 вересня вийшла до роботи і зрозуміла, що там мені подобається. Ну, на сьогодні я не знаю, як воно, знаєте, життя вносить свої корективи, не знаю, як воно буде далі, але на сьогоднішній момент мені в сфері освіти дуже комфортно. Ти відчуваєш аудиторію або не відчуваєш? Тобто або тебе вийде працювати вчити, або не вийде. Мені здається, тут інакше просто завдяки теоретичним знанням не відбудешся. Мені комфортно, бо я відчуваю аудиторію. Це так, в класі мені дійсно комфортно. Мені дуже пощастило. Бо в мене завжди була свобода. Ну, безумовно, держстандарт, безумовно, програма, безумовно, у тих рамках, які у нас є, але форми і методи подачі, ну, будь ласка. Мені пощастило, бо в мене, по суті, то ніколи не було рамок таких. І я, чесно кажучи, не вмію в рамках працювати. Мені потрібно, щоб було поле діяльності для ідей та натхнення. Дуже багато залежить, так чи інакше, від адміністрації школи. Дуже багато залежить від колег, наскільки ти, ну, так, коли ти працюєш, все одно тебе або підтримують, або ні. І коли не підтримують, ти також можеш працювати в напрямку, який обираєш, але це набагато складніше. Освіта – це така неповоротка структура, і вона дуже повільно змінюється, адже дуже багато людей тут задіяно своїми поглядами, своїми стереотипами. І вважаю, що є вчителі, вчительки, ну, можна сказати, випадкові люди, звичайні. Тобто не по зову серця, а пішли заробляти просто гроші та і все. І відбувалося вигорання дуже часто у людей. Якийсь певний час проробила людина, а коли зверху ініціатива, можна сказати так, придушувалася, спускала зверху, що треба провести, які заходи, і прозвітувати, то творчості так, як такової, не було. Коли приїжджали перевірки або зрізи знань проводили у нас у дітей, ну, це в тій школі, коли я працювала, і з відділу освіти приїжджала представниця якась, то намагалися з нею ладно задобрити, так спілкуватися. І частіше це все відбувалося, бо це ж п'ятно на вчителя чи на вчительку лягало, то більш за все ця людина, яка перевіряє, методиста, чи хто, виходили з класу і пили чай в цей момент, можливо, а дітям вчитель чи вчителька підказували. Це дуже неправильно, це подвійні стандарти. Ми вчили дітей зовсім неправильно. От зараз в новій українській школі ми дивимося на дитину, і саме на окрему дитину, і на її рост, на її розвиток. Сьогодні вона узнала одне, завтра вона узнала інше. І росте сама дитина. І оцінка, мені видається, вона зовсім не важлива, бо ми ж оцінюємо, дитина повинна розуміти свідомо, що це для неї треба, вона обирає чи професію, чи якісь знання. Ну, я думаю, не таке кліпове повинно бути сприйняття. Ось у нас історія була, потім вони пішли на географію. І воно з різних епох, різні країни, каша в голові у дитини. Географія, наприклад, ми починаємо вивчати країни. В інтернеті зараз можна 200 раз подивитися, і з висоти птічого польоту ти подивишся на ту гору, на ту країну, а заучувати, скільки у них там залежей руди,
стільки чого. Мені здається, це неправильно. А саме головне, країна – це ж душа, це люди, які наповнюють, що вони створили, що вони зробили, які твори написали, що зараз всі захоплюються і ту саму музику слухають, ті самі книжки читають, на ті самі картини дивляться. Вони були поштовхом. Оце треба вчити душу людську. Не можна казати, що стара система освіти, вона була недієвою в жодному разі, просто вона була для свого часу. Для індустріального суспільства це була ідеальна система. Та? І як, наприклад, той лекційний матеріал свого часу, він також давав певні плоди. Чому зараз педагог комфортніше? Як на мене, зараз набагато більше свободи. Вчитель чи вчителька – це свята людина була, бо вона несла знання, вчила всьому так. Згодом все змінилося, а зараз оцей інтернет з'явився, то вчитель, вчителька – це просто такі ж люди, які ходять поряд, і просто вони якось надихають, мотивують, до них тягнуться всі, вони спілкуються, вміють спілкуватися із іншими. І з ними цікаво щось нове вивчати, досліджувати. В школі, де я працюю, у нас немає історичного направлення. У нас фізика, хіміки, інформатики, тобто діти, які мислять іншими категоріями. Я міркую трошки по-іншому. З ними настільки цікаво працювати, бо вони розуміють все інакше. Вони мене багато в чому вчать. Мені коли потрібно було створювати там по похованням базу даних, мене учні показували, як мені працювати з Excel, з Excel, які там є функції. Мені діти багато чого дали. Тобто цей обмін досвідом, він неймовірний насправді. І це зовсім інші емоції. Професорul nu mai este acel care oferă doar cunoștințe. Școala nu mai este concentrată doar pe cunoștințe. Deja nu mai este societatea unei singuri opinii, a unei singuri idei. Este ideea fiecăruia și ea trebuie să fie respectată. Da? Deci, prin cazul acesta, ajungem, prin felul acesta, ajungem la un respect reciproc. Fiindcă sunt auzite mai multe opinii și prin felul acesta fiecare din noi, care suntem încadrați în acest mediu social, își face o evaluare asupra la ceea ce știe și asupra la ceea ce crede. Aia, vedeți, ați înțeles că și profesorul are suflet, așa-i? În afara școlii e și el om, nu?